Після скандалу навколо знищеного газону на стадіоні «Чорноморець» під час концерту «Маназіка» наші журналісти вирішили провести інспекцію іншими стадіонами міста. Наразі ведучий оперативного штабу Дмитро Богомолов знаходиться на Слобідці. Він із нами на прямому зв'язку. Тож, Дімо, я тебе вітаю. Розповідай нам, які ж там умови. Вітаю, Вікторія. Дійсно, ми зараз, як і обіцяли, проводимо інспекцію стадіонами міста. Будемо перевіряти, скільки загалом залишилося стадіонів і в яких вони умовах. Зараз ми знаходимося на стадіоні «Іван» на вулиці Вапняні. За однією з версій, цей стадіон є одним із найдавніших в Одесі. Є також інформація, що ще на початку 20-го століття проводилися матчі вже на стадіоні на Шампанському провулку, там, де стадіон університету імені Мечнікова. А на цьому стадіоні, це стадіон «Іван». Тут зараз проходять матчі професійні другої ліги і зараз триває тренування футбольного клубу «Реал Фарма», який вже розпочинає новий сезон. Вже у цю неділю будуть матчі з новою Каховкою. 31-го числа будуть домашній поєдинок проти команди з Миколаєва. Поруч із нами президент футбольного клубу «Реал Фарма» Микола Ліховідов. Вітаємо. Микола Іванович, розкажіть, будь ласка, про цей стадіон загалом. Як давно і в яких умовах він? І наскільки він є історичним для нашого міста? Я колись закінчував історичний факультет, і в мене диплом історика є. І це якраз, мабуть, ще по фаху. Зараз мене вже ніхто не пам'ятає, як історика чи людину з історичною освітою. Всі думають, що в мене там фізкультурна освіта чи спортивна. Да. Або медична освіта. Про стадіон, як історик, я можу сказати, що по тим історичним даним, перевірені настільки, що можна їм довіряти. Це з джерел, з архівних. Найстаріший стадіон, на якому ми ще грали, ми ж університет закінчили, це стадіон університету, і він функціонував ще з кінця 19 століття. Але по деяким даним, вважають Іван одним із самих історичних. Тут теж була команда, але тут були дикі команди, легітимні, нелегітимні. Що зараз про умови скажете? А, зараз? Я розумію, прямий ефір, так. Зараз я вважаю, що хоч стадіону там і 100 чи там 110, зараз 21-й, 120 чи 130 років цьому стадіону, він виглядає як молодий. І насправді стадіон, саме стан газону та трави футбольної, він явно краще, ніж зараз на центральному стадіоні «Чорноморець», де ми бачили після концерту «Монатіка», до чого це призвело і як там будуть взагалі проводитися офіційні матчі, це невідомо. Як ваша команда зараз готова вже до старту сезону? Я не знаю, який стан «Чорноморця», але на нашому стадіоні чи добре, чи погано, це ж «Монатік», це і заробіток для стадіону, і рівень стадіону, якщо там зірки першої величини виступають. У нас таких концертів немає. Може, із-за цього стадіон у нас в такому стані. Порівнюють, я не бачу, який стадіон Чорноморця. Але я знаю, що там теж все робиться на Чорноморці, щоб стадіон. Я думаю, вони приведуть його до такого ж самого стану. Може, навіть і краще вже перед іграми. У них все для цього є. Вони поливають, і добре, все для цього є. По стану, ви самі бачите, да? Це не просто так, це тут працюють 4, і директор стадіону, і 4, він також працює з усіми, і 4 наших працівника стадіону, і це їх... Це результат їх плідної праці. Дуже дякуємо. Бажаємо гарного старту в сезоні. Всіх болівальників запрошуємо також на матчі професійного клубу «Реал Фарма». Хочемо повідомити, що сьогодні ми будемо ще перевіряти стадіони «Краян», які знаходяться в Преображенському парку, стадіон «Радіалка», стадіон на Шампанському провулку політехнічного університету і також цей історичний стадіон, про який вже казали, стадіон університету імені Мечнікова, також туди поїдемо сьогодні. Що ж, Дмитре, дякую тобі за інформацію, а ми поки переходимо до інших новин.
Протягом останньої доби в Одеській області зареєстрували 35 нових випадків захворювання на коронавірус. На жаль, не обійшлося без летальних випадків. Одна особа померла, більше 10 людей одужали. Такі дані наводить МОЗ України. У всій країні за добу зафіксували близько 600 випадків захворювання. Через хворобу з життя пішли 25 українців і 540 подолали хворобу.